Зіту і Гіту, яких привезли волонтери з Чорнобаївки, забрали Дар'я та Анастасія. Проходили мимо, вообще просто же хотели встав пойти, увидели кучу народу, приходим, а тут животные. Да. Бог с первого взгляда. Волонтерка Марія розповідає, що тварини з Херсонщини або були поранені, або покинуті, або вивезені з окупованих територій. Коті ці всі були евакуйовані з тягінки, оброблені, стерилізовані, вакциновані. Цуценя, оцей хлопчик у нас після осколочного раніння забраний. Дівчинка Бетті була з'ята за жорстоке покарання, вже вона повністю реабілітована. Ось дівчинка в нас з селища Кизомис, де мирні вже не мають доступу. Всього привезли 5 цуценят та 23 кішки, говорить Марія. Біля столу, де оформлюють тварин на нових господарів, очікують своєї черги Анастасія та Денис. Зацепила. Красива така, лежала одна маленька. Організаторка виставки прилаштування, керівниця реабілітаційного центру «Прайд» Кіра Жилкіна розповідає за присутніх тварин. Тварини, які представлені з реабілітаційного центру, це около 40 тварин. Наші тварини всі стерилізовані, привиті, з документами віддаються під домові. Також ми вирішили до Зани Куркуріної, що ми дозволимо також принести людям своїх тварин, це котики. І Чорнобаївка привезла теж котів і щенків, теж стерилізованих і привитих, щоб вони могли теж знайти родини. На виставці працює локація з арт-терапією для дітей, де можна обрати дерев'яну фігурку тварини та розмалювати її. Люди, які взяли собі тварин, отримують на них паспорти. Виставка прилаштування тривала 4 години. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв.